Дитячі кардіологи світу зібралися на міжнародний конгрес у Києві, щоб обговорити подолання вроджених вад серця. Форум збігся із десятиріччям Центру дитячої кардіології та кардіохірургії в Києві. 1992 року саме тут почали першими в Україні оперувати новонароджених і немовлят зі складними патологіями серця, впроваджувати пластичні операції на клапанах без використання штучних протезів. Тепер це єдиний в країні заклад, де вміють коригувати найскладніші вроджені сердечні патології найменшим пацієнтам. За 10 років тут прилікували понад 14 тисяч дітей, зробили більше 10 тисяч операцій. Клапан у нас без перегородки. Вот перегородочка плохая. Вот нам сейчас сделали сужение, подготовили нас к нашей радикальной коррекции. Те, що в дитини проблеми із серцем, мати Світлана дізналася ще на перших місяцях вагітності. Тому після пологів жінку одразу доправили з Одеси до Києва. І тепер життя маленького Тимура – цілковитій безпеці. Програма перинатальної діагностики вроджених вад серця – одна із розробок Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Уже на 20-му тижні вагітності лікар під час ОСД може не тільки розгледіти загрозливу хворобу, а й визначити, на якій стадії потрібне хірургічне втручання. Цій жінці пощастило, аритмія, яку виявили лікарі, не позначилася на здоров'ї майбутньої дитини. Не виявлено ніяких даних за вроджену ваду серця. Серце плода здорове. Понад 10 тисяч успішних операцій, майже 6 тисяч проведені на зовсім малесеньких серцях. Такий результат унікального закладу. Нині у центрі провідні кардіохірурги США, Канади, Франції та України обмінюються досвідом. Вітчизняні фахівці одні з перших під час оперування критичних вад серця використали пуповинну кров, яка захищає від інфекцій. Вона, звичайно, має стовбурові клітини, які дуже допомагають під час операції. Більш того, ми не даємо розвинутися симптомам, які приводять до смерті дитини. Ми залюбки обмінюємося досвідом, бо тут працюють кращі професіонали. Операції, які вони проводять, найвищої складності. Завдяки українським лікарям свій перший рік життя змогла відсвяткувати однорічна Айгюн Бабішева. У рідному Азербайджані медики боялися оперувати дівчинку. Нам гарантію не давали, що вона дуже слаба, вона дуже маленька. Нам сказали, що тут хороші лікарі. У свій ювілей лікарі прагнуть одного – оновлення техніки, адже вона швидко спрацьовується, особливо в реанімації, бо тут прилади використовують цілодобово, аби врятувати якомога більше маленьких життів. Ольга Ніколайчик, Олександр Чесноков, «Факти», ICTV.